Що за мене приніс себе у жертву на Христі безмірній доброті своїй, що й вибрав мене з-поміж багатьох, котрі тебе менше, ніж я ображаю, а більше, ніж я люблю. Покликав мене і приготував мені у своїх стіп безпечний сховок. Хочеш, щоб я жила з тобою, тебе прославляла і любила через ціле своє життя, а по смерті насолоджувалася тобою у вічності. Укритий Ісусе, твоя свята присутність додає мені відваги у спокусах, підтримує у труднощах, скріпляє у немочах. Твоя любов кличе прибігати до тебе постійно, а особливо в часі життєвої боротьби. Хочу бути завжди близько тебе. Хочу щоразу сильніше єднатися з тобою. Кохаю тебе, мій Боже, укрити найсвятішій тайні Євхаристії. Для мене неостанно перебуваєш на престолі, тож я хочу бути якнайближче до тебе. Ти тут замкнувся з любов'ю до мене, тож я хочу бути замкнена з тобою і любити тебе неостанно. Господи Ісусе мій, моя любове і моє усе, нехай ця взаємна любов у Твоєму домі злучить мене з Тобою вже тут на землі. А після смерті з'єднає навіки Твоєму небесному царстві. О, святі є херовими, злийте з висоти небес, ясні крила преклоніте перед тайною чудес, ясні крила преклоніте перед тайною чудес. Ви та Ісусе,